Продовжити тримання під вартою та етапувати в Ростов-на-Дону. Такі рішення напередодні ухвалив окупаційний суд Криму щодо політв'язня Енвера Сейтосманова. Його окупаційні силовики затримали 10 травня минулого року. Кримського татарина звинувачують у тероризмі та участі у забороненій в Росії організації «Хізбут-Тахрір». Наступне засідання у його справі має відбутися вже у Росії. Первое заседание назначено, я так понимаю, техническое, 10 июля, но за эти там 4-5 дней его не успеют этапировать с такой скоростью в Ростов. Видно, где-то вторая половина июля, скорее всего, более реально. Это занимает, ну, примерно, ну, 1,5-2 недели. Енвер Сейтосманов написав листа з неволі. В ньому він привітав співвітчизників зі святом Ораза Байрам. Також подякував за підтримку політв'язнів та їх родин. Наголосив, що кримських татар на окупованому півострові переслідують через політичні та релігійні мотиви. Російська влада повторює практику своїх радянських попередників. Подобно тому, как в 1944 году крымских татар обвиняли в предательстве, впоследствии чего были репрессии, убийства, выселения и угнетения, которые коснулись всего народа, невзирая на положение и близость к власти. Сегодня история повторяется. Мы стали свидетелями гибридной депортации, репрессий по религиозному, национальному признаку. Нас обвиняют в терроризме, экстремизме.